У 1932 році чехи, які проживали на території Волині та Рівненщини, збудували римо-католицький костел святого Вацлава. Однак згодом, з початком війни, коли чехи виїхали з Полісся та доглядати за храмом було нікому, він почав руйнуватись. З того часу у костелі не звучав мелодійний звук органу, ніколи там більше не служили літургію. Місцеві жителі рознесли по домівках все, що могло згодитися в господарстві, а в часи колективізації споруда служила за колгоспну комору. Храм остався, як говориться, непризволяще. Руїна, скажімо так. Війна пройшла, вітри, клімат. І ось в 2007 році, як у Рівному пам'ятник відкрили волинським чехам, які загинули тут, на Рівненщині, на Волині, ми вирішили разом з чеською стороною, приїхавши сюди, побачивши цю руїну, вирішили відновити її як православний храм. Колись напівзруйнований костел нині не впізнати. Тут же відремонтували дах, замінили вікна, укріпили фундамент та облагородили приміщення всередині. З оновленням покрівлі допоміг Віктор Матчук. Помогти в такій справі – це неординарне, це не просто будівництво церкви. Це от такий приклад, коли люди можуть домовитись, люди різних націй, люди різних країн, вони можуть домовитись швидше, ніж можуть домовитись країни, влади, політики. На свято Покрови Божої Матері завітав до храму генеральний консул Чехії у Львові Давід Павліта, який у свою чергу переконаний, що відродження костелу з руїн та перебудування його у православну церкву для прихожан є доброю справою, яка насамперед здатна зблизити два народи. Це як церква, а це добре. Це для простих людей, вони бачать, що Тут мають можливість зустрічатися. І коли тут буде та чеська делегація, вони можуть спілкувати і говорити, наприклад, о європейських цінностях одного боку і нашим спільним минулим. І я сподіваюся, що спільно майбутнє. Прихожани Української православної церкви Київського патріархату у села Грушвиця раніше тіснилися у приміщенні дитячого садочку, з якого згодом їх вигнали. Тому перспектива появи нового, а головне власного храму неабияк потішила людей. Селяни збирали кошти та не шкодували сил. І ми своїми руками, тут були хащі, тут було страшне, але стало все добре. І Богу дякувати, доведемо до кінця і будемо ходити, ми дуже раді. Церква вже функціонує, однак ще необхідно оновити фасад. А спільними зусиллями, переконані мешканці села, у найближчий час це відбудеться. На свято Покрови до Грушвиці завітала чеська делегація, яка повернула ікону святого Вацлава до реконструйованого храму. Саме її в свій час іноземці, виїжджаючи з України, забрали з собою. Незважаючи на часові перипетії, у святому місці і нині панує неабияка атмосфера затишку та Божої благодаті. Катерина Мункич, Олександр Куриленко, випуск новин.